На окупованих територіях Донбасу таки відбулись вибори. У так званих ЛНР та ДНР обирали нових ватажків. Центр виборчком російської окупаційної влади опрацював 100% бюлетенів та проголосив очільників двох псевдореспублік. Хто ж очолив ОРДЛО та чи визнає світ вибори на Донбасі? Дізнаєтесь уже за мить. На окупованому Донбасі відбулись так звані вибори глав і депутатів парламентів. Ватажком так званої ДНР очікувано став Денис Пушилін. Із значним відривом від конкурентів він набрав понад 68% голосів. Сьогодні ми здали важливий громадянський і політичний екзамен. Ми доказали всьому світу, що вміємо не тільки воювати, не тільки побіждати на полі бою, но і строїть государство. За результатами фейкових виборів так званим керівником Луганської області став Леонід Пасічник. Він набрав майже 70% голосів. Рік тому він очолив так звану республіку ЛНР, коли Ігор Плотницький покинув свій пост після внутрішнього конфлікту. Проголосував за інтеграцію з Російською Федерацією. Я уверен, що народ Донбаса, він, звісно ж, повинен определяти свою судьбу сам. І ніхто не вправе нам помішать. Так звані вибори на Донбасі не визнали в НАТО. На сайті Альянсу повідомили, що вони суперечать букві і духу Мінських угод та підривають зусилля щодо мирного врегулювання конфлікту. Крім того, президент Порошенко назвав їх фейковими. Очікую, що так звані фейкові вибори, які Росія прийняла рішення проводити 11 листопада, запустять запровадження нових санкцій та покажуть, що терпіння Заходу також є небезмежним. Тепер час говорити не про послаблення санкцій проти Росії, а про їх посилення. От бюджетників вже звично бойовики змушували голосувати, аби показати високу явку виборців. У протилежному ж випадку погрожували звільненням з роботи. Ми крепкий народ, за себе і голосуємо. Надіємося, що наші діти будуть жити в стабільній країні. За те, щоб взагалі не було війни і не стріляли. За процвітання нашої родини. Продовжитель того діла, яке було почато при Захарченко, при людях, які були в його команді, ті всі бійці, які віддали життя за цю родину. Серед виборців були і ті, які знайшли спосіб і проголосувати, і не проголосувати одночасно. Люди просто псували бюлетені. В день виборів біля дільниць чатували багато бойовиків зі зброєю. Деякі місцеві мешканці розповідали, що напередодні фейкових виборів пенсіонерам навіть передчасно видали пенсії. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко. Новини «Правда тут».